Дорогі наші діти, шановні батьки, гості, запрошені. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут. Хоча я маю дуже багато запрошень по інших шкіл, по інших школах, але я не міг прийти до рідних стін. Ми знаємо, що навчання – це нелегкий процес. Як для батьків, так і для дітей, правда? Не хочеться зранку вставати до школи, правда? Хочеться спати, пограти в комп'ютер. Мама зранку буде до школи, вставай, ти вже встав. Встав, а ще час сплю, правда? Другий раз слухай, ти вже встав? Встав. А ще трошки сплю, так? Вже коли третій раз мама тут вікно ходить, правда? Бігом стоїмо і кажемо, що я вже встав, сплю. Мама каже, приїжджай. А я не маю коли, бо я спізнююсь до школи, правда? Але колись ви всі згадаєте, шановні батьки, ті випускниці, що це були самі прекрасні і щасливі роки на землі. Чому? Про вас піклуються батьки, які не доїдають, не досипають, заробляють гроші, щоб виросли мудрими, красивими, щасливими і вродливими. Про вас піклуються молоді вчителі, які мають величезний багаж знань і хочуть передати вам, щоб виросли мудрі, здорові і щасливі. І саме ваше хороше виховання, ваша хороша поведінка, ваше хороше навчання буде величезною їм дякую, що мама буде гордитися, от пішов мій син чи моя донечка, яка гарно вчиться, яка здобула там освіту. А педагогу буде приємно, що він буде дивитися на вас і скаже, що пішов мій учень прекрасний, якого я вчила, якому прив'язала любов і дала йому хороші знання. Тому що ви завжди будете мали борг перед своїми батьками. Поки вони і поки є. Бо є такі слова, які називаються коротко «батьківський борг». Каже, я маю борг, який не повернув ніколи. Своїм батькам його заборував. Придбав тоді, коли пішов до школи. Додав тоді, коли дорослим став. Мене життя кидало в різні боки. Я мало говорив їм теплих слів. І їхній слід ставав на крок за кроком. Тепер багато чого я зрозумів, правда? Нема в житті, хто б не помилявся. І я тоді до них прихильним був. Як мало їм в любові зізнавався, про вічний борг я досі не забув. Цей прекрасний день я всім вам, зрішені сном здоров'я, мирного і світлого неба, здобути хорошого навчання, випускниці, щоб вона була щаслива, здорова, щоб її супроводжували тільки мир, спокій, здоров'я, Божа благодать. І всім вам, і всім батькам, хай мрії збуваються, щастя вам і здоров'я, хай вам щастить, хай Бог дає всього самого найкращого, хай тобі щастить.